Рух на автодорозі Київ-Чоп частково обмежений. Тут працюють поліцейські та рятувальники. В Білій Криниці за декілька кілометрів від Рівного масштабна дорожньо-транспортна пригода. Смертельне ДТП на автодорозі Київ-Чоп. В автотрощу потрапили відразу 4 автомобілі. Пасажирка БМВ загинула на місці, 3 інших постраждалих доправили до лікарні. За попередньою версією, автомобілі пропускали пішоходів ось на цьому світлофорі. В цей час водій вантажівки не розрахував та допустив зіткнення. На місці пригоди працює поліція, деталей автопригоди не повідомляє. Свідки говорять неохоче. Вони всі в шоковому стані, ніхто нічого не може сказати, як воно все сталося. В них голова кожного побита. На місце пригоди прибули місцеві пожежники, аби унеможливити загоряння. Через зіткнення автомобілів паливно-мастильні матеріали вилились на проїжджу частину. Зараз загорання не загрози ніякої немає, все акумулятори повідключені, немає ні димку, нічого. Ми зараз їдемо на базу і будемо на дзвінку. В приймальному відділенні інформацію про 3 потерпілих спростували. До лікарні потрапило 5 осіб у різному стані важкості. Одна жіночка у важкому стані госпіталізована в нейрохірургічне відділення. Друга жіночка – травматологію. Всі інші – амбулаторні поки що. І ще одна обстежується. Всього доставили 5 пацієнтів. Пацієнтку в тяжкому стані госпіталізовано в нейрохірургічне відділення, її стан стабільний. В поліції ДТП поки не коментують. Хто став винуватцем автотрощі, також невідомо. Журналісти ITV слідкуватимуть за ситуацією. Більше інформації уже завтра у денному випуску новин. Михайло Присяжнюк, Денис Коломис, телеканал ITV.